предложил поступить следующим образом. Мы всем комитетом жюри перейдем сейчас в переговорную комнату, посчитаем голоса, обсудим результаты, вернемся сюда через 15 минут, то есть без 27. Здесь все, а до того времени. А до того времени мы сейчас тихонько жюри уйдем, а Катя вам расскажет, что будет происходить, пока нас нет. До того времени все команды подойдут к нашему полю. Мы сделаем самое большое фото за сегодняшний и вчерашний уикенд. Так что я вас очень приглашаю подойти и сфотографироваться. Вот, а потом Саша Дюба вам расскажет про то, где у нас будет часть нашего закрытия, наверное. Не про антенну, нет. Почему нет? Так, команда кто еще не подошел? Секунду. На видео можно, на самом деле. На счет три, всех ура! Не-не-не-не, не верю. Больше, ребят. Ребята! Ура! В общем-то, так как тут хотелось бы потом куда-то... Внимание, друзья, кто с нами точно хакатона, хочет еще вот немножко его отпраздновать. Сейчас Саша расскажет вам, где и как мы это будем делать. Да, мы на 19.30 забронировали часть про рок-паба, который находится на Пушкинской 32. Это возле метро Льва Толстого. Вот, ну, как бы, у кого есть рассылка от 19.91, они получили уведомляшку. Патика! Кого нету, просто могут подойти лично. Ура! Ждем. А пока что делаем ставки. Тотализатор. Тотализатор? Кто? Ваня ночью приложение написал, Пася. Ну да, то есть как бы у Вани было очень... Прям пиво пчелось в хакатоне произошло. Ой, ну тут денег давай. Нет, не копит ма. Тотализатор, тут чтобы не забыл. Да. До речі, ми не встигли реалізувати на сайті Digital Police тоталізатор. Дивіться, в чому суть. Ми входимо на поточні дані Digital Learning, машинне навчання. Потім на базі цього машинного навчання, які дані були за 2 роки, система прогнозує, що за такою-то адресою буде пограбування, чи, наприклад, зґвалтування, чи, наприклад, вбивство, там, чи побиття, там, чи ще будь-який тип інший. Відповідно, люди ставлять тоталізатор, відбудеться це, не відбудеться. Якщо це, наприклад, не знаю, щось таке, ну, прикольне, не буду точно що, там збираються блогери, телеканали, сидять в кущах і знімають, і чекають, чи це пройде. Чи дозволено що? Это инвестиция. Это инвестиция. Да, еще, кстати, по месту, ну, кто не понял, мы снимали данные про ваше перемещение здесь по офису. Я думаю, по возможности мы
проанализируем и скажем, кто там чаще всех бегал на кухню. Кто съел больше всех? Кто съел больше всех? Ну, не, камеры не ставили. Не, ну камеры мы попробуем подпасить двери, офиситься и обучить систему, дексидию. Сука, расскажи, что вытка щеженная будет. Расскажи, как ты научился так быстро говорить? Я научился так швидко говорити, тому що я дуже люблю басту і нагана. І я слухав їх, і в мене є таз, короче, припущена дев'ятка, на якій я їжджу по районах, от, і знімаю всякі різні. Всі мене слухають, але насправді я просто витрачаю ваший час. Я буду зараз говорити, і не знаю, вона дуже чорна, вона така страшна і ворона, казав Висоцький. От, я дуже, до речі, я дуже хотів би, щоб багато людей пішло на антипатії, тому що давайте зберемося, тому що ми були конкурентами, а зараз все залежиться, хтось буде переможцями, а хтось не прийде на тусонку. От, ну, загально буде кльово, тому давайте ми їх підтягнемося, вип'ємо вулкачу пиво, хто хоче вина, хто хоче там соку. До речі, дуже впливає макіяний сік на зір, тому що там є B12 та каротин. Так, буде бути обережні. Так, господа, еще у кого какие-то объявления у вас есть? Давайте сделаем большое селфи. Я Роман, я алкоголик. Знаете, кто говорит? Я Роман, я актив, анализую Big Data. Роман, ты же... Раз, два, три, сиськи! Ну, сиськи! Денис Белов? А як же я? Так, народ, нажми на эту кнопочку сейчас. Сколько раз нажать? Улыбнитесь, скажите 19. Не, последний. Пуля в лоб, ты пуля в лоб. Все, нормально. Давайте микрофон скажем, где-то. А это перископ? Нет, это Ютуб. Ой. Друзья, кто еще с фоточками? Настя. У вас можно сфоткать Иран? Я можно сфоткать. Да. Я не тюлю. Зараз я ще отак от зроблю. Зараз, воно просто трошки зверху зараз знімає. Ой, зараз буде. Дівчата?
для сміху, щоб посміхатися, треба почути. Куля в лоб, то куля в лоб. Знаєте приспів такий? Хто відбирає хліб? Не моргать, не моргать, я прошу, не моргать. Не моргать, не дешево. Це дуже сложно. Ну, знову. Щас, щас, ще раз, реально. Раз, два, три. О, походу. Ну, я відео зараз знімаю, тому... Та це фото... Я відео і фоткаю на фоні цього, щоб, типу... Ну, можна скріншот з Ютуба. Качество просто, знаєш. Він же пережимає, як шакал просто. Подивись відео на відео і на Ютубі. Подивишся. Я 4К можу знімати. Я всіх фоткаю. Я знаю, що типу, він може 4К знімати. Але якщо брати Full HD, типу, то воно гірше на YouTube. Якщо ж не тренувалась, то фунт же команда. Я зражити не буду. Без HD? Слухай, давайте записати, зараз стану. Я спрекаш. Якщо поважні, то поважні. Слухай, це мем можна власне щось типу записати. Давайте кожен запише, а потім нарізати кусочками я, вига. Так, а чого ти допомогти? Я соціалістичний чихость. А давайте це офіційно. Фоткайте це собою. Так, зараз можна, зараз так, типа, отак зробимо. Зараз, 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 потримайте. А можна ще розвернути екранчик і зробити це? Ой, ні, це там що, фіналіст, то фіналіст. Селфі-палка. Селфі-палка, а можна як дзиді все? Чуть-чуть. Я можу нажати. Зараз. Ні, так ми хочемо селфі-відео. Это самая большая селфі-палка. Ні, сама велика була в мене 12 метрів. Удочка. Посилена алюмінієва. Ну що, ребята, це селфі. Селфі-турбіна. Давайте на фоні цього. Давайте розверніть вашу большую. Давай так, витягнути. Не, розверніть, розверніть. Я думаю, що просто треба сфотографувати тих, хто фотографує. Я сейчас фронталку включу и буду себя фоткать. Давай, давай, давай. Нет, развернись, чтобы это было. Сейчас, сейчас я покажу. Ёма, ты вообще жесть. Дивіться. Тут мы развертаем під... А, ладно.